24 березня 2023 року у Київському національному університеті театру кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карого відбувся День відкритих дверей, на який з нетерпінням чекали абітурієнти. Вступники, які завітали до університету з найрізноманітніших куточків України, поспілкуватись із адміністрацією університету, отримали відповіді на свої питання, а також відвідали заходи в рамках програми, яку підготувала приймальна комісія спільно з факультетом театрального мистецтва Інституту екранних мистецтв. Ректор університету Інна Кочарян під час вітального слова зазначила, що попри усі складнощі, університет продовжує високопрофесійне виховання творчої молоді і побажала вступникам насиченого дня, адже для більшості з них відбудеться перше знайомство з університетом, його історією та структурою. Також Інна Сергіївна висловила сподівання, що під час наступної зустрічі у вересні з цією самою сцени навчального театру вони почують традиційне «Вітаємо в родині карпенківців» під час посвяти у студенти. Завідувачі випускаючої першої і другої кафедр акторського мистецтва та режисури драми, народний артист України Богдан Бенюк та заслужений діяч мистецтв України Юрій Висоцький зосередили увагу абітурієнтів на порадах щодо підготовки до творчого конкурсу, який цьогоріч стане ключовим показником вступу на перший курс навчання бакалаврату. Подальша програма була побудована таким чином, щоб абітурієнти змогли максимально відчути себе студентами і на власні очі побачити, як відбувається навчання в університеті. Вступникам було запропоновано відвідати відкриті заняття зі сценічної мови, вокалу, сценічного руху та бою, майстерності актора театру «Ляльок». Вітаю! Зараз ви побачите роботу студентів першого акторського курсу. Художній керівник Богдан Михайлович Бенюк. Студенти покажуть зовнішньої техніки мовлення, а саме дихання, дикції, орфоепії. Ірина Кульчицька, я є! Коля, параполя, хараколя, царацоля, чарачоля, шарашоля, щарашоля. Якось, як і всі я мак, так, сяк, аби як. Виріс ярий, як і мак. Перспективний перспективняк, безперспективний безперспективняк, безперспективний перспективняк, перспективний безперспективняк. Лепетлива лепетя не перелепечиться. Лепетлива лепетя не перелепечиться. Перепитлива перепетя не перепитається. Перепитлива перепетя не перепитається. А тепер все. Дуже раді вас бачити в себе. Дай Боже, щоб спалось так, як хочеться вам. І щоб всі таланти потрапили до нас. Людина, яка ходить до театрів або переглядає фільми, отримує дуже великі емоції саме від гри акторів, як вони втілюються в роль, як вони проживають це. І це, на мою думку, є однією з причиною, чому я саме сюди. Ну, перш за все, було дуже цікаво поспілкуватися з безпосередньо студентами, почути їх ставлення. Я би побажала абітурієнтам, щоб вони не хвилювалися в першу чергу. Я би побажала вступникам, мабуть, дуже великої впевненості в тому, що вони роблять, і такого юнацького максималізму, який дає трошки мотивацію, щоб перед вами всі дороги відкриті, що ви все зможете. З міста Чорноморська навчаюся в 11 класі. У цьому році закінчую школу і збираюся поступати в цей університет. Чому саме Карпенка-Карого? Я прочитала про нього, що це вважається найкращим університетом. Сьогодні на заході «Дня відкритих дверей» я для себе зрозуміла. Взагалі, остаточно, що я зрозуміла, мені просто дуже сподобалися викладачі, те, як вони говорили. Планую відвідати всі можливі майстер-класи, на що тільки встигну, і на виставу теж обов'язково зайду. Мені все це дуже цікаво, і я залюбки хочу все це більше,
усе це більше проникнути, все це більше побачити, якщо я тут. Представила таку невеличку презентацію. Спочатку ми в фойє познайомилися з тими системами ляльок, які ми вивчаємо, розповіли про те, чим ми займаємося на нашій кафедрі. І я запрошую абітурієнтів, запрошую тих, хто визначається ще зі своєю професією, звернути увагу на кафедру мистецтва театру ляльок. Поступайте до нас, у нас ви навчитеся дуже багатьом речам, ви зможете вільно відчувати себе в просторі і не тільки володіти своїм тілом, а також неживими предметами, які в ваших руках оживуть. Окремим сюрпризом, який підготували викладачі та студенти кафедри мистецтва театру ляльок, став спецпоказ вистави «Бензин» у залі навчального театру. Бензин! А я ж казав, що повернуся. Бажаємо абітурієнтам плідної підготовки до вступу і до зустрічі влітку на творчих конкурсах та фахових вступних іспитах. Двері нашого університету завжди відкриті для вас.